Ну, побажання Віктору Федоровичу, що після 15-го року, все ж таки, коли він вийде вільно, може вийде вільно на вулицю, так спокійно, без охорони, спокійно, щоб прогулятися, щоб він побачив те покращення, яке він досяг, що він зробив в країні, і щоб потім він висловив своє бачення щодо тих процесів, якими він зараз пишається. Ну і щоб це так було, то наш здоров'я. Що він це все оцінив і побачив, і пережив. Тепер, що стосується побажання здоров'я. Ну, президенту хочу побажати, щоб він собі купив окуляри. Складається таке враження, що він нічого не бачить, і здається, що ми живемо в раю. Президенту нічого не побажаю. Як людині здоров'я, звичайно, як президентові більше співчуття до народу і взагалі, щоб повернутися обличчям до народу, а не так, як іноді буває іншим боком. Щоб трішечки більше, не трішечки, а більше, набагато більше думали про людей, якщо це можливо в цій ситуації. Йому само собою ще здоров'я і щоб Україну піднімав. Він должен сам себе побажати, що йому побажати. Командуючий є день і все. То такого Івана дурака нету. 45 років проработать і 1100 єлі-єлі натягнули. Щоб був жив, здоров до 100 років, командував, ну і давав людям правду, щоб люди могли жити. Здоров'я, щоб зробив з Україною трошки ліпше, чим вона є. Ну, для молодежі трошки ліпше. А що можна побажати цій людині? Добра, злагоди в сім'ї, здоровічка. Не буде краще, ніж у мене, бо я зараз лежу в лікарні. А взагалі-то, хотілося б, щоб покращення йшло з усіх сторін. І в цей день народження він теж приніс якусь хорошу, вніс лепту, бо він все-таки віруюча людина, як кажуть у православ'ї. Життя народу. Наш президент абсолютно не інтересує. Всього доброго, щоб було все добре у нас і щоб він нам побільше допомагав. Що побажати? Поїхали, щоб Україна процвітала. Всього самого найкращого. І щоб Україна не страдала. Здоров'я і успіху в роботі. Здоров'я, саме головне, щоб більше заботився за нас всіх, за людей. Щоб був добрий, щоб дбав за людей. Перемоги в 2015 році. Щастя, здоров'я, всього самого найкращого. Здоров'я, щастя, і щоб він краще керував нашою країною, тому що ми вже немножко засипались. Щоб він почав піклуватись про нашу країну. Хороший президент, все правильно робить, удачі йому в дальнішій роботі. Сказала б, не хочу говорити. Давайте наступним разом. Мудрості ми йому побажаємо. Мудрості, великої мудрості, української. Мудрості і щирого, не знаю, мабуть, доброго серця. Нічого не побажаю. Звиняюсь. Не треба, звиняюся. Правду сказати, щоб скорше покинув свій пост. Оце я хотіла би.